Отже, чому освітня? Тому що сьогодні Верховна Рада впродовж цілого дня фактично голосувала тільки зміни до закону про освіту. Це було голосування в другому читанні, це було понад 1000 правок, і тому сьогодні зранку до вечора, власне, голосувалася тільки ця реформа, і нещодавно, буквально 20 хвилин тому, таки проголосували. Реформа освіти передбачає в основному 5 пунктів, які є найбільш помітними. Це перехід середньої школи знову на 12-річну освіту, це навчання не для зубрення, а для практики. Що це означає, ми будемо з'ясовувати якраз сьогодні в цій студії. Підвищення зарплат вчителям. Зарплати мають становити не менше 6 тисяч гривень. Врешті, вибори директорів шкіл мають відбуватися на конкурсних комісіях, незалежних конкурсних комісіях. І директор школи не зможе бути директором більше 2 каденцій підряд. Це означатиме, що теоретично мають шанси свої отримати молоді фахівці. Ну і врешті, вчителі самі будуть обирати, де і як вони будуть підвищувати свою кваліфікацію. Тобто це вже не будуть обов'язково управління освіти міських рад, це може бути будь-який інший інститут підвищення кваліфікації, ба більше, вчителі отримуватимуть надбавку, якщо будуть проходити підвищення кваліфікації. Прямо зараз ми будемо включатися з Верховної Ради, з нами говоритиме міністр освіти пані Лілія Гриневич. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Лілія, я коротко сказав про суть цієї реформи. Можете тепер ви свої ключові пункти назвати? Перш за все, це дуже довгоочікувана реформа, тому що ми працювали над цим законом впродовж 3 років. І напрацювання йшло з допомогою не тільки фахових спільнот, а громадських організацій, батьківських організацій. В основу цього закону лягла концепція нової української школи. Школи не просто, де дітей напихають теоретичними знаннями, а школи для життя в 21 столітті. І вона формулює нові навчальні результати. Але закон охоплює ще дошкільну освіту, професійно-технічну, освіту дорослих, вищу освіту. І, звичайно, він закладає якраз підвалини для іншого освітнього законодавства, яке також ми мусимо в процесі змінювати. Це закон нових можливостей. Можливостей для наших дітей, для учнів, для педагогів. Для них теж розширюються можливості. І, звичайно, взагалі для українських родин, коли вони будуть думати про освітню траєкторію своїх дітей. В законі... Пані Лілія, я от хочу уточнити одну річ, яку ви сказали, і я перед тим це сказав. Що зміниться суть освіти, так? Тобто це не буде освіта для зубрення, це буде освіта для практики, як ви сказали, нових можливостей. От по суті, що це означає? Тобто як це виглядатиме в реальності? Школа має давати не лише знання, здебільшого теоретичні. От який в нас спосіб? Вчитель прийшов, розказав певну порцію, діти потім повинні відтворити. Школа повинна формувати компетентності. Що це означає? Це не лише знання, а вміння застосовувати їх для вирішення життєвих і професійних завдань, а також цінності. Тому що як це? Як це відбуватиметься в реальності? От, дуже правильне питання. Це треба цінно. Нові навчальні результати можна досягнути тільки новими методиками навчання, проблемно-пошуковим методом навчання, коли діти працюють в групах, коли вони досліджують, не коли їм сказали, наприклад, назву теореми, яку треба просто зазубрити на пам'ять, а треба зрозуміти, звідки це взялося. Це значно більше форм діалогу з учнем, і саме тому це забирає більшу тривалість навчання. Якщо ми хочемо дати дітям так, справді, іноземні мови, інформаційно-комунікаційні навички і всі ті компетентності, зокрема, підприємництво і фінансова грамотність. Це вивчатимуть в середній школі? Так, так, тому що людина, яка здобула загальну середню освіту, повинна бути повністю готова до життя. І тоді наші діти, наші молоді люди зможуть справитися з різноманітними проблемами, а не пасувати перед ними. Тому це також
виховує в людині життєвий оптимізм, коли вона готова з будь-якою складною життєвою проблемою вміти собі дати раду. До речі, ми серед навчальних результатів також говоримо про виховання емпатії і емоційного інтелекту. Ну, коли це людина... як? Це ж не монастир? А це не має жодного відношення. Що таке емпатія? Це вміння розуміти іншу людину і себе. А що таке емоційний розвиток емоційного інтелекту? Це коли ти вмієш дати собі раду своїми почуттями, своїми емоціями. Це дуже важливо для того, щоб людина могла успішно розвиватися далі. Справа в тому, що ми вже довго навчаємо дітей старим знанням, а не даємо того нового імпульсу, який їм потрібен в цьому бурхливому світі, який дуже швидко плинний і який ставить перед нашими дітьми нові виклики, яких перед нами, перед попереднім поколінням не було. Ну, власне, коли ви говорите про новий імпульс, то він не може взятися ні звідки. Та? Тобто саме по собі прийняття нових законів тут нічого не змінить. Тут треба змінити вчительський корпус, так? Я згодна цілком, що найбільший виклик для нас це як змінити методи викладання і як змінити, чи може навіть не змінити, а зробити нашого вчителя сучасним, який як? Буде відповідати. Відповідати оцим вимогам. Без сумніву, через підвищення кваліфікації, через підвищення соціального статусу і через зміну педагогічної освіти, щоб підготувати краще молодих вчителів і привести в цю професію талановитих людей. Тому що низький соціальний статус вчителя відштовхує від цієї професії, можливо, і талановитих, і хлопців, і дівчат, але які розуміють, що там вони не можуть забезпечити свою родину. Тому те, що сьогодні ми говоримо про зростання соціального статусу вчителя і робимо це, бо цього року на 50% зросла заробітна плата, бюджет 2018 року вже фіксує плюс ще 25%. І закон продовжує цю тенденцію. Це свідчення уваги суспільства до вчителя. Але натомість ми вимагаємо також від вчителя, щоб він розвивався. Бо реформа неможлива без вчителя. От дивіться. Пані Лілія, я хотів би, ви сказали про гроші, я хочу в гроші влізти. Дивіться, якщо я не помиляюсь, саме ви сказали, що... коштів на реформу немає, та що коштів потрібно 90 мільярдів гривень, і їх просто нема. От як її будуть тоді запроваджувати? Перш за все, запроваджувати ми будемо реформу поступово. По-друге, навіть в цьому прийнятому законі є перехідні положення, які передбачають поетапність введення деяких норм. Наприклад, підвищення заробітної плати буде відбуватись поетапно. З іншого боку, неможливо провести справжню реформу без інвестицій. І ми повинні усвідомлювати те, що поетапно доведеться вкладати як в новий зміст, так само в нове обладнання. Тому що мало того, що був тільки новий зміст і новий учитель, який володіє методами, наприклад, пошукового навчання, ще необхідне нове освітнє середовище. І зараз, оскільки першою буде початкова школа, в 2018-2019 році ми плануємо підвищення кваліфікації всіх 20 тисяч вчителів, які будуть брати перший клас. І на це будуть закладені кошти в 2018 році в бюджеті. А що означає підвищення кваліфікації? Про це багато йдеться в реформі, так? Йдеться про те, що тепер вчителі можуть самі обирати, як підвищувати і де кваліфікацію. А це не призведе до того, що вони будуть, як багато хто зі студентів, просто з корочками приходити, ось я підвищу. Звичайно, що буде відповідна постанова уряду, яка буде деталізувати всю цю процедуру, і без сумніву підвищення кваліфікації має відбуватися в тих установах чи організаціях, які насправді мають що запропонувати вчителеві. І сьогодні тут йде мова про реалізацію свободи вибору, а також залучення до офіційного підвищення кваліфікації тих організацій, які сьогодні успішно вміють навчати новим методикам навчання, але не є інститутом тутами післядипломної освіти, в яких традиційно підвищують кваліфікацію вчителі. І
Для нас дуже важливо, щоб застосувати оцю методику, яку ми зробили при підготовці вчителів 100 пілотних шкіл в Україні, які вже цього року навчального, з 1 вересня, навчають дітей за новим стандартом початкової освіти. Це пілот, який потім, відповідно, їхній досвід також для нас буде дуже важливий при запровадженні цього на національному рівні. До чого я веду? Ми зробили спеціальну команду тренерів. І зараз розробляємо дистанційний курс для учителів з цими методиками, щоб вони могли спочатку всі вчителі пройти дистанційний курс, вчителі початкової школи, а потім на очних курсах спробувати це реалізовувати безпосередньо. Тобто, є ще один дуже цікавий проєкт. Ми зараз працюємо з урядом Фінляндії над спільним проєктом, який буде спрямований, власне, на творення системи підвищення кваліфікації вчителів і нової моделі педагогічної освіти в наших університетах. Проблема полягає в тому, що реформа освіти, зокрема шкільної, це є реформа на десятиліття. От, тобто, власне, ми заходимо щойно в перший клас. Якщо я не помиляюся, то ви казали, перепрошую, що я вас втручуся, знову ж таки, тому що не хочеться пропустити цей пункт. Якщо я не помиляюся, передбачено, що реформа в повному обсязі почне працювати тільки з 2030 року, правильно? Не зовсім правильне формулювання, що реформа в повному обсязі. Це наші діти, які оце в перший клас підуть у 2018 році, вони прийдуть у 12 клас вже за повністю новим стандартом компетентнісної школи у 29-30 році. Тобто ми побачимо плоди реформи справді в 29-30 році. Якщо би у нас було більше можливостей фінансових, то, звичайно, що компетентнісну школу можна було б запроваджувати і швидшими темпами. Не тільки для першого класу, але й для п'ятого класу. Швидше відкрити старшу трирічну профільну школу. Але через обмеженість ресурсів ми поки що гарантуємо ось такий плавний, поетапний перехід до нової школи. І от про підвищення, знову ж таки, терміну для дітей перебування в середній школі – це знову 12 років. Ну, на моїй пам'яті тільки було 10, 12, 11, 12 знову тепер. Навіть ось критик з опозиційного блоку Юрій Бойко казав, що 12 – це знову погано, діти в 19 років тільки школу будуть закінчувати, це зруйнує освіту, ну і так далі. Що насправді, ну як цю можна обґрунтувати, цю ще одну зміну терміну навчання? Ну, по-перше, я ще раз кажу, тут народні депутати деякі не читали закону, і тому говорять про 19 років. Насправді навчання починається в 6-річному віці, і це означає, що якраз із здобуттям повноліття людина здобуває повну загальну середню освіту. І далі робить свій усвідомлений вибір, куди вона йде, яку буде здобувати професію, чи за якою спеціальністю навчатися. Тому з 6 до 18 років. Я хотіла б сказати, що якщо би ми мали додавати додатковий рік до такої школи, яка в нас є сьогодні, пересічна школа, де дітей напихають, власне, здебільшого теоретичними знаннями, де вони дуже перевантажені і потім не знають, що з цими знаннями робити і як не мають відповідних компетентностей, які необхідні їм в житті, до такої школи точно не варта додавати ще один рік. Але ми зараз плануємо зовсім школу з іншими очікуваними результатами і методиками. Та, яка буде запроваджуватися з першого класу 18-19 року. Так, це довгий процес, але він надзвичайно важливий, бо потім це буде модель української освіти. І для нас дуже важливо зрозуміти, що для того, щоб отримати саме такі нові навчальні результати, весь цей перелік компетентностей для дітей, який є новим для нашої школи, потрібно більше тривалість часу. Бо якщо ви хочете дітей навчити критично мислити, аргументувати свою думку, працювати в командах, робити проекти, це означає, що це забирає більше часу. А ще нашим Пані дітям... Лілі, от, власне, про час завершу. Нас закінчується. Добре, гаразд. Пані Лілія, я вам дякую за розмову. Отже, йдеться про те, що через рік учні вже вчитимуться по-новому.